Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Дніпропетровщина готова протидіяти коронавірусу. В області створена протиепідемічна комісія і чітко розподілені обов'язки різних служб. Кожні 13 хвилин відправлення вже незабаром маршрутки Дніпра рухатимуться суворо за графіком. У Дніпрі збирають кошти на сучасний апарат для ранньої діагностики слуху в недоношених дітей. Етнопарк у селі та сучасна зона відпочинку в невеличкому місті. На Дніпропетровщині відзначили кращі проєкти молодих архітекторів. І тепер про ці та інші події більш детально. Діти в порядку, усіх вже відпустили додому. Сімох школярів Дніпра сьогодні доправили на швидких до обласної дитячої лікарні. Причина – отруєння невідомими аерозолями. Кажуть медики, у 69-й школі на перерві хтось розпилив газ балончика. Дітей оперативно вивели на повітря. Учнів, які скаржилися на першіння в горлі, носі та печію в очах, направили на обстеження до обласної дитячої лікарні. Інших забрали батьки. Обставини інциденту з'ясовують правоохоронці. Всі семеро дітей були оглянуті спеціалістами, а саме лікарем-педіатром, лікарем-офтальмологом та лор-лікарем. Всім надана невідкладна допомога. Жодна з дітей не потребує госпіталізації. Стан цих дітей наразі задовільний. В разі, якщо це була неповнолітня дитина, то батьки понесуть адміністративну відповідальність за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція даної статті передбачає штраф. Який штраф? Від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Кабельний крадій. Сьогодні у Дніпрі на вулиці Старокозацькій поліція затримала чоловіка, якого підозрюють у крадіжці кабелю. Правоохоронці провели обшук в автівці підозрюваного. На місце прибула слідча оперативна група. За крадієм поліція полювала вже давно. Зараз по орієнтувці він був встановлений. Чоловік намагався пересісти, він це і зробив, пересів. Далі вже з сообщенням почав оказувати сопротивлення, тому у нього одягли спецсередства наручники. После того, как пробили по базе национальной полиции, оказалось, человек лишен права управления по второй части статьи 130. То есть он уже давно употребляет наркотические вещества. Дніпропетровщина готова протидіяти коронавірусу. На цьому наголошують у надзвичайній протиепідемічній комісії. До її складу увійшли представники влади, медики, Нацполіції, ДСНС, транспортники та волонтери. Всі служби знають, що мають робити і як взаємодіяти у випадку можливого спалаху недуги. Деталі у сюжеті. Найперше, що зробили на Дніпропетровщині, щоб посилити контроль та не допустити поширення коронавірусу, запровадили в аеропорту Дніпра перевірку температури всіх пасажирів міжнародних рейсів і організували там постійне чергування медиків. Окремо є 4 мобільні бригади для транспортування потенційних недужих. І до лікування потенційних пацієнтів готові 2 госпітальні бази у нас в області, повністю готові. Одна в Дніпрі на базі міської клінічної лікарні 21, номер 21, а друга база – це в Кривому Розі на базі інфекційної лікарні номер 1. Ми готові на сьогоднішній день розмістити 300 чоловік. В общем-то, наше все інфекційне відділення способне розмістити порядка 628 чоловік. Жителі області поки не дуже переймаються через коронавірус, кажуть місцеві фармацевти. Люди більше непокоються через звичайний грип, тому у великій кількості скуповували захисні маски. Зараз в аптеках закінчуються запаси, бо більшість закупок робили в Китаї. А наявні звичайним марлевим пов'язкам альтернативи в рази дорожчі. Маски спрашивають просто для профілактики, але їх нет. У нас були, але нас купили їх просто партією. Заходили, брали по 50 штук. Ну, это когда только была информация о заболевании в Китае. А сейчас это все спокойно. Поширення коронавірусу світом поки не дуже позначилося і на роботі туристичних агенцій Дніпра. Туроператори кажуть, вони фіксують лише поодинокі випадки відмов від подорожей. Приклад, от вчора дівчинка
очень сильно умоляла полететь в Италию. Да? А сегодня она слезно просила отменить поездку. Дніпропетровщина готова в разі необхідності протидіяти коронавірусу, кажуть члени надзвичайної протиепідемічної комісії. Заклади забезпечені засобами і ліками для дотримання протиепідемічного режиму та ізоляції хворих. А місцеві медики відпрацьовують свої дії на випадок виявлення та протидії хворобі. МОЗ розробила відповідні алгоритми. В Україні наразі немає жодного лабораторно підтвердженого випадку коронавірусної інфекції. Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Константин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Вони ніколи можуть не почути голос тата чи мами, яка співає їм колискову. Порушення слуху – одна з найбільш поширених проблем недоношених дітей. У 20-40 немовлят з тисячі розвивається глухота. Допомогти їм можна, якщо вчасно виявити недугу. Зараз у Дніпрі збирають кошти на сучасний апарат для ранньої діагностики слуху. Подробиці знають мої колеги. Новонароджена Даринка потрапила до лікарні імені Руднєва з вагою лише 1 кілограм. Вона рано з'явилася на світ. Мама Марія народила її на 30-му тижні вагітності. Зараз дівчинці треба перевірити слух, бо порушення слуху – одна з найбільш поширених проблем недоношених немовлят. Але лікарня не має потрібного обладнання, тому мама Даринки непокоїться. Нашим діткам необхідно, в першу чергу, забота і любов, ну і, звісно, діагностика. І тому має бути відповідна і апаратура, обладнання для того, щоб мы могли сделать хорошую диагностику и, естественно, лечение. Поэтому нашему отделению очень необходим этот аппарат. И дай Бог, чтобы нашлись средства и возможность для его приобретения. Багато хвороб можна зупинити, якщо своєчасно їх діагностувати. На жаль, у відділенні виходжування недоношених дітей в центрі імені Руднєва не мають можливості навіть проводити отокаустичні тести. Вони допомагають лікарям зрозуміти, чи є в малюка порушення слуху. Обладнання відсутнє, бо немає грошей на його придбання. Апарат, естественно, необходим для всех деток. Конечно, остро в нем нуждаются недоношенные детки, потому что проверка слуха у них довольно все-таки затруднительна. Потому что детки уходят домой, они не проверены, и тогда начинаются проблемы где-то с 6-7 месяца жизни. И это потом крайне сложно в лечении, крайне сложно в диагностике, и родители не знают просто, что с ним делать. Збір коштів на придбання сучасного апарату для ранньої діагностики слуху відкрив один з благодійних фондів Дніпра. Потрібна сума – 190 тисяч гривень. За 2 тижні назбирали понад 10 тисяч, тож акція продовжується. Цей сканер, він дозволяє виявити проблеми, вади слуху у дитини просто з першого дня, можна так сказати, народження. І цей апарат, він дуже важливий для того, щоб ми, ну, звичайно, батьки змогли або оперувати дитину, поставити спеціальний апарат слуху або реабілітувати дитину. Апарат для ранньої діагностики слуху у новонароджених допоможе не тільки дітям Дніпра, а й всього регіону. Долучитися до збору коштів і змінити життя тисяч малюків на краще може кожен небайдужий. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 505 мільйонів гривень для інклюзивної освіти. Таку суму виділив уряд на розвиток інклюзивної освіти у професійно-технічних закладах, школах і дитячих садках у 2020 році. У Міністерстві освіти і науки кажуть, місцева влада зможе витратити ці кошти на оплату корекційно-розвиткових занять і придбання спеціальних засобів корекції. Також області зможуть закуповувати обладнання для інклюзивно-ресурсних центрів, які відкриють цьогоріч. У Дніпрі вперше пройшов міжнародний семінар-практикум «Розвиток інклюзивної початкової мистецької освіти». Його провели для викладачів мистецьких шкіл. Марафон «Art for Hearts» вже пройшов в Одесі, Харкові і Львові. Під час семінару діти з особливими потребами дали концерт. Як це було, бачила наша знімальна група. В одній з музичних шкіл Дніпра пройшов семінар з розвитку інклюзивної освіти для вчителів початкових мистецьких шкіл. Музичних шкіл у місті 19. В 6 з них навчається 34 дитини з особливими потребами. Серед них 11-річний Сергій. Він вже 2 роки займається музикою. На сцені демонструє, чого навчився. Весь час поруч мати хлопчика Ольга, яка всіляко його підтримує. Жінка каже, заняття музикою дуже їм допомагають. Він дуже любить ці заняття, і вони, звісно, ну, як, одразу
Сразу я заметила результат, как они хорошо на нем отразились. То есть, если до момента, когда мы начали заниматься музыкой, выучить стихотворение было целое дело. Вот. Буквально через месяц после нашего начала занятий музыкой мы начали учить стихи гораздо быстрее. Семінар з розвитку інклюзивної освіти в мистецьких школах зібрав понад 200 педагогів. Серед них Ганна. Саме вона викладає Сергію гру на фортепіано. Жінка розповідає, заняття музикою сприяють соціалізації особливих дітей. Це улучшення качества їх житті. Це можливість наравне з нормотипічними дітьми займатися різними формами творчої діяльності, так же, як і діти звичайно займаються. Причому інтерес к таким формам діяльності, у них навіть може бути більше, і відношення к урокам, звісно, більш серйозне, ніж у звичайних нормотипічних дітей. Гості, які прибули на семінар з Харкова, поділилися досвідом і напрацьованими методиками. Кажуть, для України дуже важливо все систематизувати. Проєкт присвячений розвитку включення дітей з особливими освітніми потребами в мистецьку освіту. До цього так, є випадки, де діти навчаються, але це крапковий носить характер. І ми б хотіли, щоб в Україні це стало системно розвинуто і всі мистецькі школи були готові. По закінченню семінару всі учасники отримали сертифікати. Вони надають викладачам право навчати дітей з особливими потребами. Марія Бондар, Денис Крикус, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Замість маленьких маршруток – комфортні великі автобуси, а замість скупчення транспорту – у середмісті – хаби. Так має оновитися транспортна інфраструктура Дніпра вже найближчим часом. Про зміни поговоримо із фахівцем Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради Весючковим Іваном. Вітаємо вас. Доброго. Розкажіть, будь ласка, у нас багато останнім часом з'являється у місті великих автобусів, зокрема, нещодавно на 76-му маршруті такі виїхали. Скажіть, будь ласка, де найближчим часом, на яких маршрутах ми ще можемо це побачити, у кого купуємо цей транспорт, скільки місто це обходиться і, можливо, у лізинг беремо? Ну, хочу сказати, що місто зовсім не витрачає жодної копійки. Це відбувається в основному завдяки перемовинам, які веде напряму і заступник міського голови Михайло Лисенко, і наш департамент. Це великі інвестиції, треба розуміти, але все це приватні інвестиції. Станом на зараз вже проінвестовано у міський транспорт, це великі автобуси, близько 150 мільйонів гривень протягом останнього півроку. Найближчим часом ми очікуємо ще 80-100 великих автобусів вже цієї весни, які вийдуть також на автобусні маршрути міста. Це транспорт, де виробляється, у кого ми його закуповуємо? Це транспорт, який вже був використаний в Європі, але саме тому, що він був в Європі, а не в Україні, на жаль, він знаходиться в досить непоганому стані. Тобто це транспорт, який вже пройшов 400-500 тисяч кілометрів по Європі, якому там від 8 до 12-15 років, але він знаходиться в досить непоганому технічному стані, і санітарному стані, і нормальні салони, і все таке інше. На яких маршрутах ще найближчим часом з'являться такі великі автобуси? Вже зараз ми можемо анонсувати, що з цієї неділі поїде по 62-му маршруту великі автобуси. Тобто замість спринтерів там вже будуть великі автобуси у кількості 8-10 одиниць і інтервалами близько 15 хвилин. Але зараз і спринтери мають приблизно такий інтервал. Тобто загалом інтервали не збільшаться, а пасажиромісткість транспорту збільшиться. І останнім часом ми бачимо, що по місту стали курсувати автобуси жовтого кольору. Чому вирішили розфарбувати оцей колір транспорт і які машини плануєте перефарбувати? Треба розуміти, що кожен автобус його перефарбовують приблизно раз на 2-3 роки, але кожне автопідприємство має якісь свої до цього привади. Тому в нас є головний художник міста Дніпро Сергій Білий, і вони своєю командою розробили дизайн-код, де трамваї будуть синього лазурного кольору, тролейбуси синього кольору, трамваї червоного кольору, а автобуси такого георгіново-жовтого так званого кольору.
Не можу не запитати про болючі питання, які хвилюють городян. Взагалі транспорт на це дуже актуально для усіх мешканців Дніпра. По-перше, людей цікавить, чому почасти водії відмовляються брати пільговиків, також чому не дотримуються інтервалів руху. Що ви перевіряєте їх взагалі? Які важелі впливу маєте на це? Станом на зараз у нас відбувається дуже серйозна робота з приводу пільговиків, тобто у нас є така неофіційно, скажімо так, домовленість з усіма автоперевізниками, що водій, який вперше відмовляє в пільги, він попадає в такий список, який ведуть саме перевізники та дружня громадська організація. Якщо він попадається в другу, то ми не штрафуємо водія, ми не проводимо з ним ніяких бесід, автопідприємство полишає маршрут. Тобто ми передаємо в обслуговування маршрут іншому автопідприємству. І вже автопідприємство має для себе розуміти, після того, як водій відмовив або хамська якась у нього поведінка, чи воно готове такого водія отримувати у себе на автопідприємстві, або може треба його звільняти. У нас дефіциту з водіями зараз майже немає, і з кожним великим автобусом цей дефіцит зменшується, тому що ми прибираємо з вулиць міста 2-3 маленьких автобуса і стає один автобус, і водіїв треба вже не 5-6, а 1-2. Тому треба, щоб вони конкурували і, скажімо так, виживали в цій професії найкращі, які не будуть хамити, відмовляти в пільгах. Тому вкотре хочу зауважити, що у нас немає обмежень по кількості пільгових місць. Якщо у вас є відмови по цьому, то треба звертатися на гарячу лінію. Ми будемо в цій ситуації досить радикально, скажімо так, реагувати. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, і ще дуже актуальна тема – це впорядкування руху у центрі міста. Багато великого транспорту, скупчення, затори там виникають. Ви багато останнім часом кажете про хаби. Що це за проєкти і як він допоможе вирішити цю проблему у центрі? Так, у нас зараз є в проєктах створити транспортний хаб у центрі міста. Тобто, якщо ми хочемо рухатись у бік нормальної, скажімо так, проєвропейської транспортної мережі, то нам потрібні хаби. Один з хабів – це буде на площі Вокзальній та площі Старомостовий, а другий хаб – це у центрі міста, куди будуть з'їжджатися з різних мікрорайонів транспорт, і буде нормальна така і проєвропейська, скажімо так, пересадка на інший транспорт. Зрозуміло. Дуже дякую вам за відповіді, за те, що завітали сьогодні на відкритий. Сьогодні говорили про оновлення транспорту у Дніпрі. Гостем студії був фахівець департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іван Васючков. Кожні 13 хвилин відправлення. Вже незабаром маршрутки Дніпра рухатимуться суворо за графіком, кажуть в департаменті транспорту міської ради. Передусім, зміни запровадять на маршрутах, які обслуговують автобуси великої місткості. Першим розпочне роботу за новими правилами 76-й маршрут. Як реагують на новацію дніпряни, цікавилися журналісти відкритого. Невдовзі у Дніпрі громадський транспорт рухатиметься за суворим графіком. Цього прагнуть в управлінні транспорту міськради. Кажуть, треба навести порядок у перевезеннях. 76-й маршрут першим почне роботу за новими правилами. Початок роботи о 5-й ранку, кінець о півночі. Дніпрянам нововведення подобаються. Вивішено точне відправлення, щоб ти мог прийти сюди к времени, сісти і спокійно уїхати. Підійшов і знаєш, що вже уїдеш, а так не стоїш цілий час, там півтора. Не проти працювати за чітким графіком і водії. Віталій розповідає, він за кермом 17 років. Тому добре розуміє, ситуації на дорозі бувають різні. І не завжди виходить так, як кортить. За погоду час 50. Сунулися. Вообще час 10 їзди. Роботу за графіком першими розпочнуть маршрути, які обслуговують автобуси великої місткості. Представники АТП, що працюють на 76-му маршруті, розповідають, вони за новацію. Але кожного дня трапляються ситуації, що від них не залежать. Зокрема, рух їх автобусів на маршруті постійно гальмують неправильно припарковані машини. То в часи пік такі вулиці, як центр, пересечення там Карла Маркса, потім Карла Ліпніх, там уверх, Чкалова. Там дуже багато в час пік машин. До кінця березня у Дніпрі за чітким графіком працюватимуть вже 9 маршрутів. Кажуть, в департаменті транспорту, в автобусах і на кінцевих зупинках буде розклад роботи для буднів, вихідних та святкових днів. Наталія Москаленко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».
Новомодні зони відпочинку, етнопарк у селі та комфортне подвір'я – такі проєкти представили студенти-архітектори на конкурс благоустрою «Територія майбутнього». Загалом на обласний конкурс свої роботи надіслали 36 команд, нагородили 13 кращих. Проєкти переможці реалізують вже у 2020-му. Ми презентували проєкт «Парк Вербки в селі Вербки». Ми, пообщавшись з жителями, поняли, що вони хочуть місце для відпочинку. Ви там можете подивитися на поючі фонтани, тобто понаблюдати формі сонця. Сонце – це символ Бога Ярила. Нам подобалася ця тематика, віра, вона об'єднює людей. Було визначено три пілотних об'єкти. Це наш в масиві Сокіл, прибудинкова територія ОСББ. Це перше – село Вербки Павлоградського району, зона парку відпочинку, це друге. І діючий старий парк в місті Синельниково. Всі будуть ідеї залучені в реалізацію. Камера, мотор, зйомка. У Дніпрі знімають другий сезон дитячого кіножурналу «Байки». Проєкт став українською версією журналу «Єралаш». Перші зйомки пройшли на Донеччині. Там відзняли 12 короткометражок. Тепер дитяче кіно знімають у Дніпрі. Що відбувається на знімальному майданчику, бачили наші журналісти. Я допоможу можу. І підходиш до неї. Так, у Дніпрі проходять зйомки кіножурналу «Байки». Це українська версія відомого «Єралашу». Ідея його створення належить Олександру Молодцю. Він з Донецька. Там 6 років тому і відзняли перший сезон кіножурналу. Тепер короткометражне кіно знімають у нашому місті. 11-річна Софія розповідає, у школі з задоволенням грала у театральному гуртку. Тож на знімальному майданчику опинилася не випадково. Я грала стерву, я грала подружку. Войти в роль не так, сколько тяжело, сколько начать знакомство с вообще незнакомыми людьми. Олексій знімається у кіножурналі не вперше. Спробувати свої сили на кастингу вирішив 2 роки тому. Бо в майбутньому мріє стати актором. Коли прийшов відбір, не пам'ятав себе від радості. Каже, зовсім не жалкує, що умовив маму привезти його на знімальний майданчик. Кожного разу різні ролі. Ось перший раз, коли я знімався, я грав няню. Другий раз, коли я знімався, я грав горя-романтика, якому подобалась дівчина, але він не знав, як її виразити свої чувства. Теми для зйомок обирає режисер. Каже, вони близькі підліткам. Перша любов, дружба, перше розчарування. У Дніпрі знімали короткометражку «Кохання на льоду». Актори – дніпровські школярі. Їх відбирали протягом місяця. Претенденти декламували вірші. Кастинг-команда звертала увагу на дикцію та артистичність дітей. Основна задача, мабуть, виявити навіть не талант, а увидеть эмоции, увидеть то, чего необходимо зрителю, потому что слова зрителю не интересны. Я проводил кастинги в основном индивидуальные, чтобы более индивидуально подойти к ребенку, и появлялись у нас первые актеры, потом сформировался такой костяк, который в основном снимается уже в нескольких сезонах. Зйомки другого сезону дитячого кіножурналу «Байки» триватимуть до кінця лютого. Знімальна група планує створити 12 короткометражок. Прем'єра сезону відбудеться у Дніпрі 4 квітня. Наталія Москаленко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Бризки води і шалені емоції. До Дніпра повернулося водне поло. Другий тур чемпіонату України зібрав 8 юнацьких команд з різних регіонів. Найкращі продовжать боротьбу у 3-му фінальному турі. Він відбудеться у травні у Харкові. За іграми ватерполістів спостерігали і журналісти «Відкритого». Юні спортсмени вишукувалися біля басейну, привітали один одного і пірнули в воду. У стартовому матчі всеукраїнського турніру в басейні ДНУ зійшлися головний фаворит і аутсайдер змагань. Команда зі Львова екзаменувала своїх суперників із Харківської області. Сили опонентів були на рівні. Це засвідчив і остаточний рахунок на табло 25-3 на користь Львову. Капітан Львів'ян каже, ми зіграли свою гру. Сказали, в принципі, грати плотно. Ми свою гру ніколи не міняємо. У нас є одна остановка, і ми її завжди придержуємося. Всі грають плотно, і це все, що від нас потрібно. Від захисту в атаку. Львівська команда – минулорічний переможець турніру. Але цьогоріч піднятися на найвищу сходинку буде важче, говорить тренер спортсменів Євген Наумчик. І буде така серйозна боротьба, я думаю, між
п'ятьма колективами за право залишитися в шістці. Ну а явні фаворити, на мій погляд, це є Харківська область 1, Харківське державне вище училище фізичної культури номер 1, Львівський фаховий коледж спорту і, напевно, команда Дніпра. Реальні шанси поборотися за призові місця на домашньому турнірі мають і господарі змагань, юнацька команда ДНУ. В першому турі ми, в принципі, зіграли доволі неплохо, закінчили перший тур на другому місці. Зараз у нас йдуть ігри з другою підгрупою. І наша задача, звісно, максимально набрати максимальне кількість очків перед виходом в фінал. Результати змагань стануть відомі у неділю. За їхніми підсумками, шестеро кращих команд із восьми розіграють медалі у фінальному третьому турі. Він пройде з 4 по 8 травня у Харкові. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Залишайтеся з «Відкритим» і побачимося у наступних ефірах.